Отруєння, зневоднення, ба навіть печінкова чи ниркова недостатність. До цього може призвести вживання овочів та фруктів з нітратами, кажуть лікарі. Наразі доповнюють, найбільшу загрозу несе полуниця, бо тільки-но розпочався сезон. Втім, зовні не визначити, чи можна отруїти з ягодою. Наша Вікторія Журавель перевірила, чи безпечно їсти ранню полуницю та проінспектувала її на нітрати. Про результати експертизи далі в сюжеті. Будній день, ранок, ринок на житломасиві Тополя 3. Тут уже 13 років поспіль продає овочі та фрукти пані Валентина. Асортимент чималий. Зараз, каже продавчиня, найбільший попит на полуницю. А клубничка по чому? Та перед продажем щоранку обов'язкова експертиза. У лабораторію на ринку продавчиня віддає зо 300 грамів ягід. Добрий день. Ага, дякую. В лабораторії полуницю спочатку перетирають на терці, потім зі всього зразка зважують 10 грамів. І робочим розчином алюмокалієвих пластів доводимо до мітки 50 мл. Це речовина, за допомогою якої на нітратомірі ми можемо перевірити власне сам показник нітратів. І вже за кілька хвилин, стільки триває хімічна реакція, стане відомо, яка кількість нітратів у полуниці пані Валентини. Сама жінка, поки чекає на експертний висновок, ділиться. Ну, у нас поставщики хороші йдуть. Ми беремо якісний товар і його продаємо. Так що ми за це не переживаємо. У товарі пані Валентини 8 міліграмів нітратів на кілограм. Норма, кажуть на ринку, до 60. Ягоди з більшою кількістю речовини до продажу не допускають. Це таке буває нечасто. В цьому році нами проведено вже багато зразків, але перевищення не було ні в одному. Якщо буде виявлено перевищення нітратів у полуниці чи не полуниці, неважливо, в будь-якому овочі, складається акт на цю продукцію і вся ця продукція, вона не йде на реалізацію. Та ми перевіримо полуницю й у інших точках продажу. З півкіло ягід купуємо в одному із супермаркетів Дніпра. Ще стільки ж прямісінько при дорозі. Ягоди не зі свого городу, привізні. Обидва зразки веземо до регіональної лабораторії. Аби перевірити ягоди на нітрати, потрібно подати заявку, вказати паспортні дані та місце купівлі. Вартість експертизи – 42 гривні. Результати зазвичай готові наступного дня. За висновком, потрібно приїхати особисто. Ми отримали два зразки полуниці, дослідили їх на вміст нітратів, то отримали результати 86 та 75 міліграм на кілограм нітратів. І хоча такі ягоди не взяли б на продаж на Топільському ринку, формально це не порушення, доповнює фахівець. Бо в українському законодавстві не прописані норми нітратів для полуниці. Зазвичай ягоди прирівнюють до фруктів, а для більшості з них допустима кількість нітратів – 60 міліграмів. От 20 до 60 міліграм – це оптимальне содержання. А ПДК – це предельно допустима концентрація. Вона не повинна перевищати 100 міліграм на кілограм. А от лікарі кажуть, така кількість нітратів загрожує тяжким отруєнням, ба навіть печінковою або нирковою недостатністю. А малечі доповнюють, ранню полуницю взагалі їсти не можна. Норма суточна для дорослого чоловіка – це 350 міліграмів в день. Діти старшого віку, підростки – це приблизно 50, і младшого віку – не більше 10 міліграмів в сутки. Младший віку – год – 6, 6-12 – це підростки, 12 і старше – вже до дорослим носяться. Втім, доповнюють фахівці, загрозу можуть нести не лише нітрати, а й пестициди, якими фермери зрошують урожай. Їхню концентрацію на ринках не вимірюють. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Роман Івашинов, Ярослав Засоба та Володимир Туркулець. Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».